Аншлаг у сесійній залі. Єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в державі стало найцікавішим за кілька років, якщо рахувати кількість присутніх. Такого Сумська обласна рада ще не бачила. Зазвичай масштабні баталії розгортаються на сесії міській. Градус зібранню додали студенти. Організованою колоною вони прийшли під стіни Пентагону, а згодом заповнили сесійну залу. Молодь супроводжують представники опозиційних сил. Першим слово бере голова фракції партії регіонів Володимир Демура. Сьогодні депутати фракції партії регіонів відчувають справжню тривогу за молодь та студентів Сумщини, яким і надалі пропонують їхати до Києва, брати участь у акціях, що часто носять неправомірний характер. Ми закликаємо представників студентів та їх рідних, близьких не піддаватися такими провокаціями. Естафету переймає лідер фракції «Батьківщина». Я рахую, що це звернення прозвучало до президента України. Воно цинічне і воно невірне. Воно дуже таке якесь нахабне. Тому ми, Сумська обласна рада, вимагаємо від вас наступне. Відставки Кабінету міністрів. Шановний пане президенте, ми вимагаємо вашої добровільної відставки з посади президента України та призначення дострокових виборів президента. Про владних депутатів молодь слухати відмовляється. У залі починається гвалт. Єдиний, кому одразу дають слово, почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Ми всі говорили, що ми йдемо в Європу. В Європу скоро ми прийдемо, ще годів 15 будемо топати. Ну питання не в цьому. Асоціація – це перший крок. Якщо хто у вас був в Севастополі, ви знаєте, що я побудував басейн, де написано «Всі країни з прапорами стоять». І забив гільзу. Я написав, тут буде Україна. Тобто ми всі йшли, ми європейська держава. Ну це не говорить том, що ми повинні завтра вступити в Європу, і нас об'яттям візьмуть там. Є економіка підготовлена, є законодательство підготовлене. Ви ж тут і юристи є, і педагоги, і інші, і економісти. І є зв'язки старі. Ну якщо ми говорили, і готувались, і настроїли всіх, то треба сказати причину, чому не пішли. Те, що сталося на Євромайдані у столиці, Анатолій Єпіфанов вважає злочином, за який мають відповісти і правоохоронці, і урядовці. Губернатор Сумщини просить депутатів послухати позицію молоді. Від імені мітингувальників на трибуну підіймається студентка Державного педагогічного університету. Вимагаємо у відставку президента і уряду, що сьогодні не буде прийнято рішення про скасування цього і не буде написане звернення про скасування президента і його уряду, то ми заблокуємо трасу Київ-Суми. Губернатор запевняє, наполіг на проведенні сесії, а сьогодні особисто запрошував студентів прийти до зали, аби обговорити проблему. Я всі погляди поважаю, думки і рахую з ними. Тому слава Україні! Дякую. Я вчора обіцяв на площі студентам, що ми проведемо цю сесію, будемо розглядати будь-які питання, будь-які. Самі радикальні, самі сміливі, але повинні прийти до одного висновку. Об'єднатися навколо того, що твориться сьогодні в країні. І сказати свою думку Сумщини. Повинна Сумщина сказати свою думку. Ми могли не проводити сесію. Я, дивлячись один одному в глаза, кажу, не проводити. В понеділок я сказав, що я губернатор хотів зробити майданчик для висловлення будь-яких думок. Я вважаю, що це вдалося. Так чи ні? Юрій Чмир наголошує, обласна влада засуджує насильницькі дії проти учасників Євромайдану і вимагатиме розслідування та покарання тих, хто їх організував. Я за те, щоб розібратися, що там було. Я знаю, що були команди, але були команди, на жаль, людей в погонах, вже так, якщо чесно казати. Микола, чесно кажу, в погонах. Президент тут не при чому, повір. Ну неправда це. В погонах, плюс провокатори. Я губернатор, я гарантую, на території Сумщини ніякі події подобні в сутичках з використанням міліції, людей в погонах, спецпідрозділів не буде.
Голова облради виносить рішення щодо звернення депутатів до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України на голосування. З першої спроби воно не проходить, лише з другої отримує необхідну кількість голосів. Студентів це не влаштовує, бо не розглядалися поправки опозиційних депутатів. Молодь звертається до Юрія Чмиря допомогти повернути питання на розгляд. За підтримки губернатора рішення переголосовують, звернення приймають у першому варіанті. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ.